Доброй раніцы. Сёння нядзеля, прыехалі ў касцёл на святую імшу.
чесноков, пришли учни до Иисуса и сказали: «Где хочешь, как мы приготовали тебе съесть Пасху?» И он отказал: «Идите в город до певного человека и скажите ему: наставник каже, час мой близкий, у тебе зроблю Пасху з учнями моїми». Учні учинили так, як загадав їм Єсус, і приготували Пасху. Це слово Пана. Коли знов собралося мноство людей, і не було у їх чого єсти, Єсус покликав учнів своїх і сказав їм: «Шкода мені людей, бо вже 3 дні знаходяться со мною, а не мають чого єсти». Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія по Луки. Слава Тебе, Пане. У той час Ісус розказав фарисеям такую приповесть. Один человек наладжував великую вечеру и покликал многих. И коли настал час вечери, послал слугу своего сказать запрошенным: «Придите, бо уже все готово». И почали все як один отговорюватися. Перший сказав йому: «Я купив поле, мені треба пойти поглядеть його. Прошу тебе, пробач мне». Другий сказав: «Я купив 5 пар волов и иду выпробовать их. Прошу тебе, пробач мне». Інший сказав: «Я оженився и тому не могу прийти». Вернувшийся, слуга рассказал про это своему господару. Тогда господар дома разгневался и сказал слугу своему: «Иди худшей на улицы и за волки города, и приведи сюда убогих, коллег, слепых и кульгавых». И сказал слуга: «Пане, зроблено, як загадав ти, і ще есть місця». Господар сказал слугу: «Иди до дорог и загородил, и примушай прийти, как наполнился дом мой. Покажу вам, что никто из tych запрошенных людей не покоштует мое